Підготовка до опалювального сезону. Чи готові енергетики до зимових форс-мажорів у Кривому Розі? В принципі, пропрацьовуємо там можливі сценарії, да, які можуть бути. Які об'єкти вже підключили до опалення у Криворізькому районі? Першочергово будуть підключатися та критична інфраструктура, лікарні, школи, дитячі садки. Це буде включення першочергово таких закладів. Більше 300 інтерв'ю з політиками, журналістами та представниками силових відомств. Як звичайний дев'ятикласник став наймолодшим журналістом в Україні? Якби я був проєктом олігарха, чому про це немає гучного розслідування? Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. У Кривому Розі збільшилася кількість жертв російського теракту у ніч на 29 жовтня. У лікарні помер 55-річний чоловік. Травми виявилися надто важкими. У нього залишилася дружина та маленька донька. Таким чином, ворожа атака забрала життя уже двох людей. Сьогодні у місті день жалоби. Нагадаємо, ввечері понеділка окупанти поцілили ракетою по щільній житловій забудові. 13 мешканців постраждали, четверо залишаються під наглядом медиків. У місті ж досі триває ліквідація наслідків російського удару. Там частково знищений триповерховий житловий будинок, ще 39 пошкоджені. Постраждали також лікарня, школа, палац культури, магазини та офіси. Понад 1000 енергооб'єктів різного класу напруги відновлені та відремонтовані майже 900 кілометрів ліній електропередач. Енергетики відзвітували про завершення підготовки до нового опалювального сезону. В ДТЕК говорять, зробили максимум, аби Дніпропетровщина пережила цю зиму в комфорті, була з опаленням та світлом. Передбачили, як діятимуть і під час блекаутів. І якщо в Кривому Розі підготовка до опалювального сезону ще триває, то у районі вже почалися перші підключення. Ми, в принципі, по кожному місту у нас є окремий план, і ми перед міською радою звітуємо по цій темі. Ми, в принципі, в графіках все, що необхідно для підготовки, ми зробили. Ми бачимо зріст навантаження на зріст споживання, якщо сказати так, коли трошки похолодало, тому що люди починають трошки догріватися, да, там якимсь камінчиком або ще чимось. А це ми бачимо. Ну, якоїсь критики не бачу. В принципі, ми нормально, спокійно проходимо. Кількість аварій не зросла. В цілому по Кривому Рогу ситуація дуже стабільна, на мій погляд. Поступово в Криворізькому районі розпочинається опалювальний сезон. От Зелендольська громада вже запустила 105 будинків, які вже розпочали опалювання. Сьогодні в одному районі міста Кривий Ріг також одна з котелень теплоцентралі почала свою роботу, і вона буде опалювати, надавати тепло більше ніж на 360 будинків. Також під цю котельню підключено 8 садиків, 8 шкіл і 2 лікарні. Поступово теплоцентраль по всій території міста буде здійснювати планове підключення до опалення. Процес іде, всі готові майже на 95% всі об'єкти до початку опалювального сезону. Першочергово будуть підключатися ця критична інфраструктура, лікарні, школи, дитячі садки. Це буде включення першочергово таких закладів. У 12 років він створив власний ютуб-канал, записав більше ніж 300 інтерв'ю з топ-спікерами, як в Україні, так і за її межами. Це не лише зірки шоу-бізнесу, а й політики, відомі журналісти та, увага, представники Офісу президента, СБУ, ГУР та нардепи. Як вам перелік? Із усіма ними зміг поговорити Кирило Передрій, школяр і наймолодший журналіст із Кривого Рогу. Як підлітку вдається вмовити відомих особистостей на інтерв'ю? Хто шукає теми і як часто школяр чує відмови? Про це ми поговорили з юнаком, який через обстріли рідного Покровська переїхав до Кривого Рогу. Ми зустрілися з юним ерудитом якраз під час запису його чергового інтерв'ю. Радий вас бачити, радий познайомитися. І насправді, про що я хочу поговорити, так це про північно-корейські війська. Участь Північної Кореї у війні проти України, формула миру від Трампа і коли розпадеться Росія. Як не дивно, але ці питання ставить своїм спікерам дев'ятикласник, наймолодший журналіст України Кирило Передрій. Насправді,
ми там чуємо високі посади, але це люди, по-перше. Президент, прем'єр-міністр, міністри – це люди, перш за все. Він пише по 6-7 інтерв'ю на день. Перший коментар взяв у власної кішки, а перше серйозне інтерв'ю на власному ютуб-каналі записав з міським головою Селидового. За майже 2,5 роки хлопець зробив більше 300 записів. Скількох міністрів закордонних справ ви знаєте вже інших країн? Половину міністрів закордонних справ світу я знаю. Найскладніше, говорить, було із екс-головою української дипломатії Дмитром Кулебою. Це, по-перше, рівень, а по-друге, відповідальність. Я спитав у Дмитра Кулеби, кажу, ну, власне, там Макдональдс ходили з Блінкеном. Ну і що, як йому Макдональдс в Україні? Він каже, ну якщо б йому не сподобалось, то він би не забрав картоплю з собою. Про тебе говорять, що ти проєкт якогось бізнесмена чи олігарха, це правда? Якби я був проєктом олігарха, чому про це немає гучного розслідування? Який хлопець, начебто з Покровська, але там фінансується якимось з олігархів. Тому якби це було правдою, мене вже критикували. Інтерв'ю з українськими топ-спікерами, починаючи від відомих політиків, журналістів та до представників СБУ та ГУР. З ними навіть досвідченим журналістам не завжди вдається поспілкуватися, а Школяру вдалося. Хлопець говорить, просто наполегливо працював. На мені стільки відповідальності і стільки таких рутинних справ, що я не можу по-іншому. Я спілкуюсь з колегами, вони мені іноді підказують. Репетитор мій мені підказує, там, напиши запит на ту людину, як він оформлюється. Я чудово знаю, як вони оформлюються, бо написав вже більше 100 запитів на інтерв'ю. Як ти пишеш? Здрасте, я юний журналіст. Мене звати Кирило Передвій, я наймолодший журналіст України, автор YouTube-проєкту «Цікавина». Кирило родом з Покровська. Майже місяць тому, після оголошення евакуації, хлопець з батьками переїхав до Кривого Рогу. Ви виїхали з Покровська, як да. А це було дуже жахливо, це був найжахливіший день, найстрашніший в моєму житті. Збирати речі, а що брати, а що не брати, а що там де буде, а ми не знали, куди ми їдемо. Як тобі тут у Кривому Розі? Чудово, мені дуже подобається місто, дуже схоже на Покровськ, але великий Покровськ, великий такий місто металургійне, а у нас шахтарське, це дуже класно. Обирати спікерів допомагають хлопцю батьки. Вони далекі від журналістики, але радять тих, хто їм цікавий. Якщо інтерв'ю сина не сподобалося, висловлюють свою критичну думку, каже хлопець. Це було на початках. І вони мені казали, там, Кирило, оце питання вже задавали, ми бачили. Я кажу, ну де, вибачте, що я таке запитання задав. Добре. Але в наступний раз не повтори своєї помилки. Кирило не приховує, мав репетитора з журналістики та англійської, але додає, що без власного бажання розвиватися в нього нічого би не вийшло. Хлопець продовжує навчання у школі, планує вступати у ВИШ і отримувати журналістську освіту. При цьому буде і надалі писати інтерв'ю, і навіть англійською. Зараз найбільше мріє про інтерв'ю з президентом Володимиром Зеленським, але його, каже, запише вже після нашої перемоги. Немає просто зараз. А на сьогодні це все. Випуск хочеться закінчити фантастичною і доцільною для сьогодення фразою великого українського гетьмана Богдана Хмельницького. У кожного народу своя доля, а наша, українська, жити з оголеним мечем. Перемоги нам і миру. Це був проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Пишіть нам, пропонуйте свої теми і коментуйте цей випуск в Ютубі. Підписуйтесь на 11-й. Побачимося наступної середи.